Детальніше про ситуацію на Східному фронті ми поговоримо із Володимиром Назаренком, бійцем батальйону «Свобода» Нацгвардії. Пане Володимире, я вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Добрий ранок, студія! Добрий ранок, телеглядачі! Пане Володимире, от президент каже, що за минулу добу наші сили просунулися на всіх напрямках. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у вас конкретно на вашому напрямку? 4-та бригада «Рубіж» і батальйон «Свобода» продовжують виконувати задачі на східному напрямку. Конкретно там точку міркувань безпеки не хочеться називати, але, повірте, це один з найбільш гарячих напрямків, де противник завдає численні артилерійські удари. Тільки за крайній місяць пробував декілька разів штурмувати, в тому числі з застосуванням великої кількості бронетехніки, але завдяки мужності нашим бійцям вдалі роботі артилерії нашої бригади, 54-ї бригади, тощо вдалося відбивати ці штурми, вдається знищувати ворожі сили, ворожі позиції, ворожі вогневі засоби. По тій мірі, наскільки це можливо, на жаль, у ворога лишається перевага і в кількості боєприпасів, і в кількості стволів, і тому вкотре нагадую і кажу, що як і силам оборони, як і Збройним силам України, так і нашій бригаді, 4-й бригаді «Рубіж» Національної гвардії потрібно ще більше і боєприпасів, і артилерії для того, щоб постійно, цілодобово, в дуже великих масштабах знищувати ворожі цілі, яких, на жаль, вистачає ще на українській землі. А яку бронетехніку здебільшого використовує ворог зараз? І чи є засоби, щоб з ними боротися? Ви кажете, що не вистачає, але якось же ви боретеся з цим? Звісно, є засоби, боремося. Я ж кажу, бійці бригади, бійці батальйону і артилерія бригади відбила декілька штурмів героїчними зусиллями, в тому числі штурмів з бронетехнікою. Ворог використовує танки, і БМП, і броньовані машини, і артилерійські системи, і ними пробує штурмувати, прямо вплотну під'їжджає і по ворожим цілям завдається удар з усіх стволів, з усіх засобів, з усіх там протитанкових засобів. Тобто, в принципі, це дуже такі великі штурмові дії, і ворог застосовує, і відповідно отримує гідну відсіч. Повторюсь, героїчними зусиллями кожного, хто бореться з ворожими штурмами, з ворожим. І насправді бій триває щодня. Щодня наноситься і вогневе ураження, і щодня боремося з пробою ворога просуватися, там якусь розвідку боєм робити, якісь диверсійні, можливо, групи малими групами. Тобто ворог від своєї безсилості просунутися, експериментує, не жалкує своїх солдатів, відчувається певний брак у ворога в штурмових загонах, адже штурмові загони несуть величезні втрати. Тому вкотре нагадую, що вогневих засобів мало не буває. Чим більше вогневих засобів, чим більше і артилерії, і зброї, тим більше ворог несе втрат. Пане Володимире, командувач сухопутних військ Олександр Сирський підтвердив, що українські бійці зачистили плацдарм росіян на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас. Вам щось відомо про цей район? Що це означає для подальшого ведення боїв на цьому напрямку? Цей район доволі відомий нам, як і бригаді, і рубіж, і батальйону «Свобода», оскільки протягом осені-зими доволі активно тримали оборону на тому напрямку. Це південно-бахмутський напрямок, на півдні від Бахмута точились важкі бої. Тоді ворог застосовував дуже багато цих от найманців, зеків, злочинців, дуже багато цих найманців ми знищили на підступах до цього каналу і в боях навколо цього каналу, цього Сіверсько-Донецького каналу. І який, в принципі, снабжає водою Горлівку, точніше, снабжав водою до повномасштабного вторгнення. Були дуже-дуже важкі бої, і зараз ми вітаємо зусилля наших побратимів зі Збройних сил України, з штурмових бригад, в тому числі, які відбувають колись втрачені позиції, звільняють територію, звільняють позиції і знищують окупантів, тим самим просуваючись вперед. Кожен зробить на східно-донецькому напрямку свою справу, і ми воюємо, і наші побратими воюють, тому цей напрямок дуже важливий і сильний.
по просуванні. Ще було повідомлення від заступниці міністра оборони Ганни Маляр, що від початку наступу на кількох напрямках на сході сили оборони просунулися вперед на 1-2 кілометри. І от за її словами, за минулий тиждень загиблих у росіян у 8 разів більше, ніж у нас. Чим це можна пояснити, на вашу думку? Адже от кажуть зазвичай, що сторона, що наступає, зазнає більших втрат. При підготовці операції в більшості і підхід Збройних сил України – це максимальне збереження життя кожного українського солдата, кожного українського героя, особливо того, який на нулі наступає, звільняє наші території. Тому треба створити всім заходи для того, щоб цей наступ був максимально грамотно спланований, щоб максимально розчистити далекобійними вогневими засобами, прикрити штурмові загони, прикрити хлопців, використовувати ту техніку, яку можна використовувати, знищити, провести гарну розвідку, знищити завдяки цій аеророзвідці, завдяки артрозвідці, нанести вогневе ураження по ворожим засобам, знищити, провести гарну підготовку тощо, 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 для того, щоб наступ був максимально безпечний і з цим підходом берегти життя кожного українського солдата, повторюся. Пане Володимире, от після виходу вагнерівців з бахмутського напрямку, на кого їх там міняють? Які кадри зараз по той бік фронту? Яка їхня якість, боєздатність? Щось відомо про це? Насправді дуже складно казати, тому що в більшості бачимо і кожен український боєць, який знаходиться в окопі, і кожен боєць, кожен солдат, кожен офіцер, який виконує задачу на своєму місці, бачить ворога виключно в приціл, виключно там в камеру квадрокоптера, і не роздивляються, які шеврони на ньому, яке посвідчення у нього, чи тощо. Головне знищити ворога, головне пошвидше звільнити наші території. І насправді вони діють доволі однаково. Це та сама динамічна окопна війна, війна по тому, що пересування постійно намагають, війна маскувань, війна доволі активних дій, війна артилерії. І доволі складно трактувати, хто там стоїть. Да, дійсно, там в кінці зими, після Нового року, ми відзначили, що на тому напрямку, про який ми говоримо, це південно-бахмутський напрямок, ворог з найманців помінявся на десантуру, оскільки ворог ходив там певними там великими групами, використовував техніку притаманну десантурі, але такі ознаки доволі такі тонкі, і все ж таки це вже більша прерогатива нашої розвідки, чітко трактувати, які сили де стоять, які задачі виконують, які ворожі сили, повторюсь, стоять і яку тактику вони використовують. Задача піхоти, задача загальновійськових з'єднань – це знищувати ворога безоглядно. Пане Володимире, дуже дякую вам за цю інформацію, да й, власне, за вашу службу і за все, що ви робите. Це був Володимир Назаренко, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії.